Протягом усього дня та й усієї ночі на цій вулиці інтенсивний рух легкових та вантажних автомобілів. Однак ані обмежувачів швидкості руху, ані пішохідних переходів тут немає. Люди скаржаться, елементарно бояться за життя своїх дітей, внуків. Поза як машини, тут ніщо інше, як літають. Ніякого знака немає. Пройти невозможно. Пішохідного переходу немає. Остановки немає. Тротуар. Діти не можуть ходити, тому що опасно дуже. Це пані Марина. Вона також живе у Павшині. Жінка зізнається, боїться відпускати сина до школи. Уже неодноразово її дитина мало не потрапляла під колеса авто. Момент уловила дитина, що вроді от можна проскочити через дорогу. Ну, а там уже навстречу обганяються друг з другом машини. І от добре, що шофер оказався такий із стажем за рулем, що вовремя зреагував. І так дитина лишилася, от міліметр буквально не хватало до летального ісходу, як це каже. А це той самий хлопчик, котрий якимось дивом уникав аварійних ситуацій, коли перебігав дорогу. Приблизно 2 роки назад, і я приходив вулицю, а машиніст навіть не зреагував на те, що я перебігав, і чуть мене не збив. І тепер теж місяць тому я перебігав, все, нікого не було, і із-за поворота вийшла машина і теж чуть мене не збила. Скаржаться на цю ситуацію інші діти. Кажуть, аби перейти дорогу, їм потрібно як мінімум 5 хвилин чекати. Я не можу перейти дорогу, бо той фури і дуже ганяють. Велика швидкість машин. Водії зазвичай не розраховують те, що буде перебігати дитина мала дорогу. Звичайно, хочеться потрапити до міста. Багато аварій стається. Може бути аварія і дуже літають на фур. Ми вирішили зробити експеримент. Скільки ж часу потрібно для того, аби перейти цю дорогу? За нашими підрахунками, діти чекали 5 хвилин, аби інтенсивність руху трохи зменшилася. Кажуть, так можна і маршрутку пропустити, а їх у місто їздить не так багато. Депутат сільської ради каже, вихід є. Просить владу допомогти у встановленні світлофора, пішохідного переходу чи, бодай, обмежувачів швидкості руху. Місцеві жителі вже зібрали підписи і хочуть надіслати їх і прохання допомогти в Ужгород, поза як ця дорога обласного підпорядкування. Ми просимо, щоб встановити хоча б елементарні вопроси, зробити переходні переходи, осьову лінію, знаки вход з Берегова до Мукачева, обгон запрещен, бо мав бути, і обновити автобусні остановки. Зробити кілька пішохідних переходів, і це абсолютно не є проблемою. Я думаю, ми обов'язково розглянемо на найближчій комісії депутатській житлово-комунального господарства. Не сумніваюся, що депутати підтримують. Намалювати 2 переходи, поставити кілька знаків – це не є проблемою. Місцеві сподіваються, що жити на вулиці, один бік якої належить до Мукачева, а інший – до Павшинської сільської ради, їм таки стане безпечніше.